10 лютого близько 15 години на лінію 102 надійшло повідомлення від дільничного офіцера поліції про те, що в квартирі на вулиці Рокосовського в Чернігові виявлено тіло чоловіка. Дільничний поліцейський на прохання комунальників був присутній під час відчинення дверей квартири, оскільки в будинку відбулося протікання стояку опалення. Після повідомлення про виявлення неживого чоловіка на місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група поліції. Попередньо на тілі чоловіка не виявили тілесних ушкоджень, які могли свідчити про його насильницьку смерть. Сусіди повідомили поліції, що востаннє спілкувалися з цим чоловіком приблизно 1,5-2 роки тому. Точна причина та час смерті особи будуть встановлені в ході судово-медичної експертизи. Відомості про подію були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Поліція з'ясовує всі обставини події в рамках досудового розслідування.